Ужгороді відкрили пам'ятник одному із співзасновників Чехословацької республіки, політичному діячу Мілану Ростиславу Штефаніку. За своє дуже коротке, але насичене життя він чимало зробив і для Закарпаття. Представники словацького уряду подякували Ужгороду за те, що значний вклад цього політичного діяча не забувають і сьогодні. Мало хто так суттєво вплинув на сучасну історію словаків та слов'ян Центральної Європи, як Мілан Ростислав Штефанік. Своє етичне та духовно-моральне кредо і любов до власного народу політичний діяч та науковець висловив у трьох словах – вірити, любити, працювати. Я дуже хочу подякувати вашому краю, всім вам за те, що не забули цю напрочуд важливу людину нашого народу і помянули його сьогодні тут, в Ужгороді. Реалізували проект завдяки фінансовій підтримці уряду та меценатів Словацької Республіки. Ідею встановлення монументу Мілану Ростиславу Штефаніку підтримали ще у 2013 році. Однак вдалося здійснити задумане тільки сьогодні, розповідає генеральний консул Словаччини в Ужгороді. Встановленню пам'ятника сприяла також підтримка Закарпатської області, Пряшівського та Кошицького самоврядних країн. Коли ця ідея стала частиною протоколу про співпрацю. Основна фінансова підтримка надійшла зі Словаччини завдяки великому проєкту «Дружба Словаччина-Україна», фінансованого з Норвезького фінансового механізму та внеску із бюджету Словацької Республіки. Одним із ініціаторів відкриття пам'ятника був Володимир Чубірко. Голова благодійного фонду «Віза» розповів журналістам, як зародилася ідея. Тут, як ви знаєте, була така цікава історія, коли Торшняк демонтував без всяких дозволів пам'ятник репресії сталінізму і залишилося пусте місце. Мені виникла спільна ідея разом з генеральним консулом Янкою Буряновою, щоб два лідери тих часів, в яких будувалася саме ця частина Ужгорода, були в одному сквері. Я радий, що за певний період часу довго йшли погодження, і сьогодні і словацький лідер тих часів, разом, коли були спільні держави Чехословаччина і Закарпаття, в тому числі Підкарпатська Русь, сьогодні пам'ятник його стоїть, і ми маємо Чехословацький сквер в Ужгороді. А увінчався монумент у сквері на площі Дружби народів. Варто додати, на честь події міська рада Ужгорода ухвалила рішення назвати сквер іменем Мілана Ростислава Штефаніка. Завершили ж урочисту подію покладанням квітів.